Вітаємо вас на каналі V&J Production. Сьогодні ми покажемо, як правильно вибрати та зварити рис для суші. В Японії, як правило, використовують круглозернистий рис, такий, як ви бачите на відео. Але вигляд рису – це ще не все. Краще всього використовувати найсвіжіший рис останнього урожаю, тому що в ньому зберігається більшість вологи, він м'який та пахне свіжістю. Ми використовуємо 1 кг рису. На першому етапі ми ретельно його промиваємо декілька разів під холодною проточною водою. Промиваємо до прозорої води. Як правило, це від 6 до 10 разів. Також рис потрібно дуже делікатно промивати, щоб не пошкодити зернят. Зверніть увагу, як робити це на відео. Далі залишаємо рис на 15 хвилин, щоб стекла зайва вода. І можемо переходити до приготування рису. Всипаємо його до каструлі з товстим дном. Розподіляємо по поверхні та заливаємо водою. На 1 кг рису потрібно 1100 мл води. Всі грамівки будуть в описі до відео. Рівень води повинен бути вищим від рису на 1 фалангу пальця. Ставимо на вогонь та доводимо до кипіння. Як рис закипів, то вмикаємо мінімальний рівень газу та варимо 10 хвилин, не відкриваючи кришку. Потім вимикаємо газ і залишаємо ще на 15 хвилин, також не відкриваючи кришку. Це потрібно для того, щоб рис доготувався та не впала температура всередині. Підготовуємо заправку для рису. На таку кількість нам потрібно 200 мл рисового оцту. Вливаємо його до сотейника та додаємо сіль і цукор. Ставимо на вогонь, але не доводимо до кипіння, тому що випарується весь оцет. Помішуємо до повного розчинення цукру та солі, щоб рідина стала прозорою. Вимикаємо та заливаємо теплий рис, делікатно помішуючи його. Накриваємо кришкою та чекаємо на охолодження рису до кімнатної температури. Перед готуванням ролів потрібно ще раз делікатно перемішати рис. Якщо ви спробували його приготувати, то напишіть, будь ласка, свої враження у коментарях. Усім смачного!